Вилізай! Пацани, поможіть! Поможіть! Дальше, дальше! Уперше на телебаченні. З початком повномасштабної війни ситуація вимагала створення відповідного медичного управління. По Кримзаках ми фактично приносимо свою операційну. Ті, хто каже смерті не сьогодні. Якщо ми бачимо живого, цей поранений буде жити. Аби не вони, я б загинув. Як бойові медики СБУ. Вони повертають з того світу всіх наших козаків. Ми називаємо Янгола ЦСО. Рятують життя героїв на передовій. Це не ми герої, ми допомагаємо героям. Велике дякую за те, що витягли мене з того світу. Це лікарі від Бога. Іноді смерть може й зачекати. СБУ. Спецоперації перемоги. Бойові медики. Смерть зачекає. У п'ятницю о 21:40 на 1+1 Україна.